Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Безумовно, закон 5670-д не є досконалим, але це вже дуже важливий крок до захисту української мови. Це закон про державну мову. І всі контроверсійні норми фактично з нього прибрали. Микола Леонідович дуже правильно сказав про те, що я просив би, щоб в стенограмі це зафіксували, про те, що телебачення регламентує окремий закон про телебачення і радіомовлення, щоб ми не створювали юридичний колапс і неймовірну загрозу на майбутнє. Але знаєте, я сьогодні, коли їхав, бачив борт про мову і згадав, що сьогодні, 4 жовтня 1890 року у Львові була заснована Радикальна партія, перша політична сила українська. Її першим лідером був Іван Якович Франко. У 2011 році Олег Ляшко і наша команда відродили цю партію. Іван Якович, перший наш лідер, в житті мав дуже багато страждань через те, що боровся за право українців бути українцями, за нашу мову. І зверніть увагу, і послухайте, будь ласка, уважно, що він писав. Українська мова – то для мене такий любий домашній убір, котрим всякий показується іншому таким, яким є. Українська мова – то мова мого серця. Для нашого лідера, для нашої команди мова – це рідне, це в серці, це природньо. Нам не треба доказувати, вішати борди перед виборами, хизуючись, армія, мова, церква, будучи російськомовним. Коли Ляшка з Мосійчуком Беркута били в 95-му році на похороні патріарха Володимира, то Порошенко ні на мить не думав про захист української мови. Він і зараз, здається, досі російськомовний. Просто паразитує на патріотизмі. Паразитує перед виборами на тому, що 14-й рік навчив нас, як дорого треба платити за свою незалежність. І сьогодні дії президента Порошенка – це вершина цинізму. Починайте з себе, вчіть українську, любіть українську, будьте справжніми українцями, шануйте інших, і, як писав батько Тарас, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Дякую, слава Україні! Дякую. Від Народного фронту до слова запрошується